Отже, переговори Байдена і Путіна – топ-тема тижня. Розмова, за якою напружено стежив чи не весь світ, яка мала б зупинити війну. Чи вдалося? Бо Путін розігрує цю карту за рік уже вдруге. І ми нагадаємо вам також на картах. Ось квітень 21-го. Пригадуєте? Російська армада стягнута до кордонів України ніби для навчань. Реальна небезпека військового вторгнення. І пропозиція Байдена Путіну зустрітися, як спроба втихомирити кремлівського божевільного пацієнта. У червні очільники Штатів і Росії побачилися особисто в Женеві. Як результат – одноосібна поступка Білого дому. Росіянам все-таки подарували добудову Північного потоку-2. І зразу після Женеви Байден дав Путіну рівно півроку на зміну агресивної політики. Ну і от півроку минуло, і знову ще більше московських військ оточує нас. Путін нахабно озвучує свої червоні лінії і вже навіть називають можливий час повномасштабного наступу Росії. Чи зупинить його нова розмова давніх знайомих, якої явно добивався Кремль? Яка реальна мета його торгів? І чому росіяни знову хваляться успіхом свого Північного потоку-2? Наш спецкор у Штатах Ольга Кошеленко поговорила зі знавцями американської дипломатії і каже, не все так просто, як здається на перший погляд. Ви знаєте Володимира Путіна. Вважаєте, він убивця? Ага. Приветствую вас, господин президент. Радий бачити знову. Шкода, що ми не побачились під час саміту Великої Двадцятки. Сподіваюсь, наступного разу побачити вас. Джо Байден має вибуховий темперамент. Про це знають усі, хто знайомий з ним ближче, ніж по телевізору. Хоч іноді він зривається навіть публічно. До чого ви вчора домовилися із Путіним? Він багато про вас запитував. На переговорах із Путіним, принаймні ті 30 секунд, що стали публічними, президент США втілена люб'язність. Сміється і вітає Путіна аж занадто жваво, як для приводу, що їх зібрав. Я вражений тим, як вони провели цю зустріч. На відміну від Женеви, не обговорюють жодних подробиць того, що було сказано. Ми можемо про щось здогадуватися, що Байден сказав йому особисто. Судячи з того, що він говорив публічно, він демонструє занадто вишукану чутливість до почуттів Путіна. Сильне публічне попередження також необхідне. Але, здається, адміністрація Байдена обрала іншу тактику. Після саміту у Женеві Байдена критикували за те, що він вивів Путіна з політичної ізоляції на найвищу політичну сцену. Їхню другу за півроку зустріч організували у рекордні строки. І не просто телефонну розмову, а більш статусний відеозв'язок. Все це лестить імперським комплексам Путіна. Та опитані мною американські дипломати не радять шукати у тому поступливість Білого дому чи раптову зміну у ставленні Байдена до Путіна. Це радше розвідка щодо справжніх планів і намірів Кремля, які досі залишалися нез'ясованими. Мені здається, він виглядає дуже слабко. Цілий світ критикує Путіна сьогодні. Ніхто не каже, дивіться, який Путін молодець, він знов погрожує Україні. Я не бачив, щоб хтось це зробив. Він виглядає як бандит. Так, він отримав зустріч, але це не та зустріч, яка дає тобі можливість виглядати впливовим. І важливо, щоб це розуміли не лише українці, а й росіяни. Кожна гра має свої правила. Під час партії у шахи, наприклад, гравець не може на власний розсуд вимагати прибрати із дошки фігури супротивника. Приберіть коня, він ображає мої почуття. А Путін може. Уже кілька тижнів, як він завів пісню про те, що не хоче бачити НАТО біля своїх кордонів. Україна теж не хоче бачити його армію у притул до своїх. Але вона там є. І у Вашингтоні, і у Брюсселі Путіну відповіли. Лише країни-аспіранти і члени НАТО, а не Росія, вирішуватимуть, хто буде в альянсі. Здавалося б, і розмові кінець. Але суть полягає у тому, говорять мої співрозмовники, що скарги Путіна на НАТО – блеф. Путіна не турбує розширення НАТО на Україну. Він все це вигадав. Йому потрібен привід. Давайте відверто. Я знаю російські спецслужби дуже добре, зважаючи на час, проведений в Росії. Вони прекрасно знають, що у штаб-квартирі в Брюсселі немає навіть дискусії щодо плану дій щодо членства України. Не те, що формального запрошення на вступ. Тож Путін фабрикує цю кризу, бо йому потрібен привід, щоб тиснути на Київ чи Вашингтон, щоб чогось досягти.
Питання у тому, що намагається виторгувати Кремль у такий спосіб. Його справжня мета – змінити зовнішній курс України. Але не думаю, що він досягне цієї великої мети. Його короткотермінова мета – щоб ми, я маю на увазі котрась із країн США, Німеччина, Україна або об'єднання ЄС чи НАТО, зробили Москві якісь поступки. Можливо, якісь переговори щодо миру на Донбасі, можливо, щось по Північному потоку-2. Щось таке. І щось таке не забарилося. Того ж дня, одразу після переговорів Байдена та Путіна, Палата представників Конгресу США ухвалила оборонний бюджет на наступний рік. Із нього зникли поправки, які стосувалися санкцій проти Північного потоку-2. Відверто кажучи, вони й досі не набирали необхідної кількості голосів, і бюджет кілька разів не могли ухвалити. І те, що адміністрація Байдена дотиснула Сенат саме цього дня, може бути збігом обставин. Я не підтримую це рішення, але воно було ухвалене ще задовго до цього загострення. Ми бачимо результати зараз, але це було вирішено давно. А от що не підлягає сумніву, санкції проти Північного потоку-2 вирішили притримати на випадок, якщо Путін таки рушить на Україну. Радник президента із питань нацбезпеки Джейк Саліван, один із тих 4, хто разом із Байденом був присутній на відеоконференції з Путіним, каже, поки газогін не запрацював, він не зброя, а слабкість Кремля. Стосовно Північного потоку-2, той факт, що по ньому зараз не йде газ і він не працює, означає, що він не є важелем впливу Путіна. Це важіль Заходу. Якщо Володимир Путін хоче, щоб через цей газогін йшов газ, він може не захотіти ризикувати і проводити нове вторгнення до України. Що ж, окрім Північного потоку, потрапило до санкційного списку, яким Байден пригрозив Путіну. Журналісти цілий тиждень обговорюють припущення, отримані від джерел. Ані повного переліку, ані порядку їх застосування ніхто, окрім вузького кола утаємничених, не бачив. Я був вічливим, але дуже чітко дав зрозуміти. Якщо він насправді вторгнеться в Україну, будуть серйозні наслідки. Економічні наслідки, яких він ще досі не бачив. Він знає. Його негайна відповідь полягала в тому, що він це зрозумів. Санкції Байден узгоджує із європейськими союзниками. У разі війни вони мають відповісти єдиним фронтом. Вони готові зробити те, що не змогли 2014-го, коли Росія анексувала Крим. І ця безкарність дозволила Путіну розпочати війну на Донбасі. Я можу припускати, санкції щодо кількох великих банків, секторів економіки, на кшталт видобувної, суверенний борг – це потужний удар. І, можливо, хоча я сумніваюсь у цьому, відключення Росії від системи SWIFT. А чому сумніваєтесь? Тому що це матиме величезний вплив поза межами Росії. Але якщо російські танки підуть на Київ, можливо, SWIFT також. І якщо Росію викинуть із системи переказів SWIFT, їхні банки більше не зможуть проводити транзакції із закордонними. Це смерть для економіки. А банківські картки росіян у Європі та США будуть не більше, аніж шматками пластику. Та це навряд чи втішить українців, якщо нас насправді атакують. Навіть зі збільшеною до 300 мільйонів допомогою в оборонному бюджеті США та додатковими поставками військової техніки. Втім, після телефонних переговорів із Байденом президент України налаштований оптимістично. Зробили все, щоб Росія на сьогодні сказала Сполученим Штатам Америки, що ми не збираємось вторгатись. Щоправда, якщо Путін і давав Байдену обіцянки не вторгатися, то вони точно спрямовані винятково на експорт. Бо для внутрішнього споживача удома він знов завів улюбленої. Росія все-таки собирається чи не собирається нападати на Україну? І якщо ні, то, собственно, чому? Ну, а если да, то тем более почему? Это вопрос провокационный. Россия проводит миролюбивую внешнюю политику, но она вправе обеспечивать свою безопасность. Нас не может не беспокоить перспектива возможного прийняття України в НАТО. Розуміючи абсурдність і відкидаючи суть претензій щодо стримування НАТО, Байден пообіцяв невдовзі організувати Путіну саміти з членами Альянсу, де він зможе поговорити про свої страхи. Так поводяться із терористами, які захоплюють об'єкти. Їх відволікають від руйнівних дій. Терористи безпечніші, коли із ними розмовляють. Так їм складніше цілитися і вбивати.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко. У Києві за розмовою Байдена і Путіна стежили з надією, але і з тривогою. Чи не стануть очільники двох ядерних держав домовлятися про Україну без України? Чи не стане предметом компромісу наш рух до НАТО? До чого можуть схиляти Київ? Володимиру Зеленському Джо Байден позвонив уже після того, як поінформував про спілкування із очільником Кремля лідерів Франції, Німеччини, Британії та Італії. То що ключового почув президент України у 1,5-годинній телефонній розмові із президентом Сполучених Штатів? Ось стислі тези з його інтерв'ю для ТСН. Меседж, який я отримав від президента Сполучених Штатів, що Росія запевнила Сполучені Штати Америки і весь світ, що вона не збирається продовжувати ескалацію щодо територій нашої незалежної держави. Мені здається, що це нехай невеликий і не кінцевий, але ж все ж таки важливий, дуже важливий результат. Ми говорили про те, що у нас може з'явитись завдяки Сполученим Штатам Америки ще один майданчик перемовин з Російською Федерацією. Тут дуже складний такий, знаєте, тонкий хірургічний момент, як не втратити нормандський формат. Всі за, щоб існувало декілька шляхів і щоб як можна більше країн робили все можливе, щоб зупинити війну на Сході. Я не виключаю окремий формат і прямих перемовин з президентом Російської Федерації. Я бачу підтримку цього напряму і з боку європейських партнерів і Сполучених Штатів Америки. Мені здається, президент Байден сказав це навіть не тільки мені, а сказав публічно, що НАТО і членство в Альянсі – це вибір не Сполучених Штатів Америки, вибір не Росії, будь-якої країни Альянсу. Це вибір суспільства України, вибір громадян України. На жаль, він не додав, що, на жаль, вирішують не громадяни України, а саме ті країни, про яких я трішки вище сказав. На будь-якій платформі, де буде йтись мова про Україну, навіть якщо там зустрічаються країни НАТО або країни Європейського Союзу, де ми не є членом, у будь-якому випадку Україна цього вимагає, а Сполучені Штати це підтверджують, що Україна буде суб'єктом таких платформ. І розмовою з президентом Зеленським, а також 4 ключовими партнерами у Європі. Ось вони на карті. Джо Байден не обмежився. У властивому йому стилі для протидії російській агресії він продовжує об'єднувати світ. І це вкрай дієва і неприємна для Росії річ. У день розмови із президентом України очільник Штатів зізвонився також із главами країн Бухарестської дев'ятки – Болгарії, Чехії, Естонії, Угорщини, Латвії, Литви, Польщі, Румунії та Словаччини, щоб разом працювати над деескалацією нинішньої кризи шляхом стримування, оборони та діалогу. Це дослівно. Ну і ще один неприємний для себе сигнал Москва отримала цього ж тижня. Тільки Росію і Китай не запросили на саміт за демократію, ініційований Байденом, у якому брали участь 100 країн, включно з Україною. І об'єднаний дипломатичний фронт розростається. Про серйозні наслідки, якщо Путін нападе на Україну, попередили його сьогодні країни Групи 7 G7 на зустрічі в Ліверпулі. А це вже більше, аніж Європа. Ну а глава британського МЗС Ліз Трас напередодні згадала найболючіше місце Кремля і наполегливо порадила усім незалежним країнам якомога швидше знайти альтернативу постачанням російського газу. І пообіцяла, що Британія займеться цим. Відповідь Росії на цей дипломатичний наступ – нові провокації і пошук нового приводу для бряцання зброєю. Ось це Азовське море. 70% його зараз перекрито російськими військовими, які оголосили всі ці зони районом морських стрільб. А десантний корабель російського флоту став буквально біля нашого берега. Всього-навсього за 4 кілометри від Маріуполя. І ми нічого вдіяти не зможемо. Згідно із ганебним договором 2003 року про Азовське море, дії росіян не вважаються агресією, допоки чобіт російського десантника не ступив на пісок узбережжя. І до цього було зовсім близько. До речі, у день перемов Байдена і Зеленського український корабель «Донбас» вийшов із Маріуполя у море для ходових випробувань.
Донбас вважають військовим кораблем, але на його обловку немає жодного озброєння. Це колишня плавуча рембаза, переобладнана під корабель управління. Там хіба кілька солдатів із автоматами може бути. Але Росія почала заявляти, що, мовляв, Україна знову йде на прорив Керченської протоки. Тут треба розуміти, що Азов мілкий, і ходити по ньому хоч трохи більшим, аніж катер кораблям, можна далеко не всюди. Тільки по фарватерах. Ось Донбас і вийшов для випробувань після ремонту. Туди і назад. А російські пропагандисти, як за командою, з радістю кинулися волати, що от він, привід для війни. Головний редактор Russia Today Маргарита Симоніан написала в Твіттері: «Началось, что ли? Матушка, не подведи». А телеведучий Володимир Соловйов вже почав обговорення можливого сценарію повномасштабної війни Росії з Україною. Ну і те, що ми покажемо вам зараз, уже завтра, я не сумніваюся, можна буде побачити чи не на всіх російських пропагандистських телеканалах. Відповідно, відредаговане. Бо йдеться про нову техніку, яку отримала українська армія за останній свій ювілейний рік. Усе, що, бодай, трохи допоможе захиститися від російських військ, які стискають кільце навколо України. І дасть нам можливість виграти зайвий день або навіть зайву годину в разі агресії. Утім, російські пропагандисти, як завжди, називатимуть чорне білим і брехатимуть, що це не Росія, а Україна збирається нападати. Нашій армії 30. І наш Андрій Цеплієнко побачив, як вона міняється на очах, опановуючи найсучасніше озброєння, в основному оборонне, функція якого – наш захист від їхнього нападу. У руках цього українського солдата те, з чим дуже не хоче зустрітися російська армія. Пускова установка «Джавелін» і контейнер із ракетою. Зробив постріл і мерщій до укриття. Ракета сама знайде ворожий танк. Сам тубус является одноразовым, поэтому выстрелил, тубус скинул, ракета ушла, и все. «Джавеліни» – зброя захисту, яка допоможе зупинити бронетехніку окупантів у разі вторгнення. І не існує жодних географічних обмежень, де і як Україна буде захищати себе «Джавелінами». Насправді це єдиний вид американського озброєння в Україні, який всерйоз відлякує росіян. Вони навіть наварюють спеціальні сітки над своїми танками. Сподіваються, що вони захистять їх від ударів згори, але навряд чи це їм допоможе. Спроби захиститися від «Джавелінів» можуть свідчити про те, що російські танкісти готуються в'їжджати на українську територію. Сподіваються, що така авоська зверху має послабити ніщівну силу «Джавеліна». Але навчання показали, якщо ракета вже побачила танк, вона його гарантовано зупинить. Саме застосування «Джавеліну» – це вже буде крайні міри, які ми будемо застосовувати в операції Об'єднаних сил. Якщо російські танки спробують перетнути український кордон, першими їх побачать оці пташки. Один із цих байрактарів уперше на українській війні застосував високоточний боєприпас і 8-кілограмовою бомбою змусив замовкнути цілу батарею гаубиць, яка влаштувала пекло у прифронтовому українському селі. Ми застосували один з самих найменших боєприпасів. Це нанесло серйозні наслідки в плані психологічного. Саме той, на який її сподівалися. Саме психологічний ефект змінив правила гри на лінії розмежування. Тепер бойовиків не тягне розгортати важкі гармати. За їхнім рухом спостерігають оці камери вартістю в $1 мільйон. Найдорожчий і найважливіший компонент безпілотного розвідника. Байрактари – це не лише надсучасне озброєння, а й політичний сигнал від Туреччини. Кілька днів тому Путін телефонував Ердогану і вимагав від турецького президента взагалі припинити продаж безпілотників Україні. Як реагує Туреччина? Попри агресивні вимоги Кремля, Анкара навпаки збільшує постачання цих крилатих роботів для українських збройних сил і пришвидшує відкриття в нас центру з обслуговування бойових дронів. Найближчим часом виробник байрактарів передасть Україні ще 20 безпілотників, стверджують західні джерела. А сервісний центр зрештою перетворять на завод із випуску ще більш просунутих модернізованих крилатих машин. Після окупації
Ті рубежі – больова точка української оборони. Тому кожна нова бойова одиниця в військово-морських силах збільшує ймовірність ефективного опору на морі. Свіже поповнення українського флоту зроблено в Америці патрульні катери «Суми» та поруч стоїть «Фастів». Звісно, це невеликі ракетні кораблі, але це лише частина американської військово-морської допомоги, яку отримає Україна. Загалом в Україні буде 7 таких катерів класу «Айленд». Ну ви розумієте, що сили нерівні насправді. А за нами правда. Я не можу залишатися осторонь. У найближчих планах те, що викликає істерику в Кремля. Британці будуватимуть для України військово-морські бази в Бердянську та Очакові. Що стосується Чорного моря, у нас буде основних 3 бази. Це одна база буде, як і зараз, ще в Одесі, база в Південному і основна головна база в Очакові. Українські береги прикриватимуть вітчизняні протикорабельні комплекси. Україна входить в клуб небагатьох країн, котра здатна своїми силами проводити виробництво протикорабельних комплексів. Протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» уже несе службу в складі берегової оборони військово-морських сил. «Нептун» – це локомотив нашої ракетної програми. Як на мене, найкраще, що зробила українська оборонка. Розумна ракета, випущена з такого контейнеру, може підлітати до кораблів противника буквально в кількох метрах над поверхнею води. Вони її просто не помітять. І що б там не казала російська пропаганда, це виключно оборонна зброя. Наша надія на захист від ударів з моря. «Нептун» може зупинити кораблі противника на відстані в майже 300 кілометрів від тієї точки, де розгорнута пускова установка. Єдина, яка поки що є на озброєнні. Так через кілька місяців до охорони українських берегів прибуде цілий дивізіон таких розумних ракет. Весна 22-го дивізіон буде готовий до виконання завдань за призначенням. Після чого буде проведено бойове злагодження і бойові пуски. Наступний рік зачиняє вікно можливостей для силового повернення України в руський мір. І якщо оборонна стратегія буде втілена, ціна агресії для Москви має стати просто непосильною. Андрій Цаплієнко, Сергій Азаренко, Павло Парфенюк, Віталій Ткачук.